Продовжуємо випуск. Дорожній знак на металобрухт, ДТП і порятунок тварин. Про ці події далі коротко у зведенні. В Запоріжжі, патрулюючи нічне місто, інспектори помітили громадянина, який ніс дорожній знак. Правоохоронці зупинили несуна, і під час спілкування 41-річний громадянин пояснив, що знайшов його обабіч проїжджої частини, та й вирішив здати до пункту прийому металобрухту. ДТП на вулиці Шкільна. Керманич Форд, їдучи другорядною дорогою, не надав перевагу в русі Фольксвагену, що пересувався головною, через що скоїв з ним зіткнення. Внаслідок аварії травмованих немає, на порушника склали протокол. А запорізькі рятувальники невтомно допомагають і людям, і тваринам. На вулиці Північно-Кільцева вони зняли з дерева кота. Місцеві мешканці почули волання наляканого хвостатого, а працівники служби порятунку повернули його на землю. Піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій майже щодня проводять гуманітарне розмінування території нашої області, що потрапляє під ворожі обстріли. Під час чергового розмінування в Оріхові та селі Преображенка вони доставили спеціальний корм для тварин та птахів від представників міжнародного проєкту «Хвостатим заручникам війни».